Усім привіт! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні про головний кремлівський мем – людину-гриба, найвідомішого революціонера світу та, як не дивно, улюбленого сина ангольського народу. Володя! Володя! Володя Томбу! Легенди зображають його як доброго діда, що дуже любив дітей. Та ні, не цей Володя, а ось цей. Вважається, що він дбав лише про благо кожного пролетаря світу і революцію. Чомусь полум'яні комуністи ніколи не пригадують такі цікаві сторінки біографії Леніна, як пограбування банків, поліамурність, відвідування борделів і заснування концентраційних таборів. Його реальна біографія значно цікавіша і насиченіша, ніж прийнято вважати. І дітям її краще не розказувати, бо про секс у ній теж буде. Якщо ви ще не підписалися на історію для дорослих, то саме час. А ми розпочинаємо історію про Володимира Ілліча Ульянова Леніна. Важко уявити людину більш далеко від трудового народу, робочих та селян. За все життя Ленін працював на роботі усього 1.5 року. Власне, навіщо? Він народився у заможній дворянській родині. Його батько був імперським чиновником, у чині що відповідав генерал-майору в армії. Про походження родини Ульянових в СРСР не надто говорили. Особливо про те, що його дід по матері, охрещений єврей Сруль Бланк, з метою асиміляції пропонував зробити молитву за господаря імператора обов'язковою у всіх синагогах Російської імперії. Боже, царя, храні. Бабуся була наполовину німкеною, наполовину шведкою. Було у Володимира Ілліча і калмицьке, і подейкують навіть українське коріння. Але коли Ілліч став міфом, його національність змінили на партійно правильну. Я русський. Коли майбутньому вождю було 15, у родині раптово помер батько. А старший брат Олександр потрапив у погану компанію. І замість навчатися в університеті, чомусь вирішив вбити царя. Двадцятиоднорічного Олександра стратили на Шибениці. А його брат Володя Ульянов образився і пообіцяв помститися. Він пішов стопами брата і теж вступив в гурток революціонерів. Далі все доволі типово. Вигнання з університету, таємні збори на конспіративних квартирах. Єдине, чим юний Ілліч вирізнявся серед інших революційно налаштованих підлітків – це радикальність. Хотів би зробити офіційну заяву. Я дуже злий. Без жартів. Коли у 90-х роках 19 століття на Поволжі почався масовий голод, Володя Ульянов боровся з тими, хто годує селян. На його думку, голод – це потужний інструмент появи робітничого класу. Тисячі життів уже тоді для нього нічого не важили. Популярні марксистські гуртки Ленін об'єднав у Союз визволення робітничого класу. Вони почали пропаганду серед робітників про те, як правильно повалити самодержавство. Без особливих успіхів. А от на товаришок-революціонерок це враження справляло. Аполінарія Якубова – ось та, кому з усіх сил намагався сподобатись Ульянов. Кубочка, як називав її Володя, працювала вчителькою на вечірніх курсах для робітників. Ульянов закохується по вуха. Аполінарія ж не в захваті від маленького, рано полесілого, безробітного революціонера. Майбутній вождь пролетаріату отримав відкоша і на зло
кубочці закрутив роман з її найкращою подружкою Надією Крупською. Радянські міти описують Крупську як жінку майже потворну. Насправді, у юності вона цілком приваблива дворянка, чимось схожа на акторку Скарлетт Йоханссон. А ще до безпам'ятства закохана в Ульянову. Менше ніж за рік від початку роботи Союзу визволення поліція накрила заколотників. Ульянова висилають у сибірське село Шушинське. Єдина людина, що готова слідувати за ним – вірна, хоч і не кохана Крупська. Вони одружуються і навіть вінчаються. Адже їхати разом із засланим може лише офіційна дружина. This is my wife. This is my other wife. Життя Леніна у Шушинському радянська біографія описує як нестерпно важке. А от що він сам пише у листі до матері. Тут теж все знайшли, що я погладшав за літо, загорів і виглядаю зовсім сибіряком. Ось що означає полювання та сільське життя. Гроші на життя у засланні надсилає мама-вдова високопосадовця. Господарством займається прислуга. Теща, що її привезла Крупська, балує молодих кулінарними витребеньками. Ульянов багато гуляє і пише про майбутню революцію. Крупська ночами переписує начисто каракулі чоловіка і веде його кореспонденцію. Але через хворобу швидко марніє, набирає вагу, а очі у неї викочуються з орбіт. Коли заслання Леніна завершується, а Крупської ще ні, він блискавично відбуває за кордон, навіть не сказавши дружині міста, де його шукати. За кілька місяців Крупська все ж знаходить коханого у Мюнхені і пробачає. У еміграції майбутній вождь не стає ближчим до пролетаріату. Він переховується від царської охранки у найдорожчих містах Європи – Лондоні, Цюріху, Парижі. І скрізь відвідує борделі. Ми будем, як Ленін, трудав невустанний, ми будем, як Ленін, за Його радикальність посилює часті вибухи неконтрольованого гніву. Під час них він закликає у листах до прихильників на батьківщині обливати солдатів кип'ятком, а поліцейських – сірчаною кислотою. Але зазвичай Ленін прагматичний. Достатньо, аби спланувати пограбування банку. І доволі успішно. У 1907-му бойовики-більшовики грабують банк у Гельсінгфорсі. Наступного року Ленін планує операцію серйознішу – пограбування Національного банку у Тифлісі. На справу йде 29-річний Йосип Джугашвілі, майбутній Сталін. Більшовики тоді забирають карколомну суму у перерахунку понад 170 тисяч доларів. Гинуть 40 людей, але хто там їх рахує? Наступного разу більшовики атакують поштовий поїзд на станції Міас та викрадають 25 кілограмів золота. Товариші рангом нижче у цей час грабують поштові відділення, вокзальні каси і навіть винні магазини. Політична діяльність у стилі вестернів не знаходить підтримки навіть всередині партії РСДРП. Особливо після того, як у в'язницю потрапляють десятки її членів, що спробували обміняти викрадені рублі з тифліської операції. Сам же Ленін вважає екстремізм цілком припустимим. Головне, аби на благо революції. Ленін був грибом. Більше того, він був не тільки грибом, він був ще, помимо всього, радіоволною. За партійними суперечками Ленін навіть прогавив першу російську революцію 1905 року. Тож знову повернувся у еміграцію. І там, у Парижі, він зустрічає кохання. Ще одне. Інеса Армант. Її життя – це справжня мелодрама. У 19 у неї закохується юний спадкоємець текстильної імперії Олександр Армант. Вона виходить заміж, народжує йому 4 дітей. А у 27 кидає чоловіка, бо вагітна від його молодшого брата. Володимиру Арманду на той час усього 18. За активну підривну діяльність їх обох відправляють у заслання. Звідти вони тікають у Париж, де Володимир помирає на руках Інеси від туберкульозу. Ленін зачарований красою Інеси. Якийсь час вони навіть живуть у 3 в одній квартирі. Крупська веде канцелярію, Арман перекладає роботи Леніна французькою та господарює. Зраду Леніна підтверджують і сотні листів. «Я хотів би поцілувати тебе 1000 разів», – пише він товаришці. «Ми будемо
будем, как Ленин, правдивы и честны. Мы будем, как Ленин, ясны. Поки Леніну в еміграції намагається дати раду любовному трикутнику, у Росії скидають царя. Імперія стає республікою. Ленін у вічі. Усе життя він мріяв очолити революцію, і от у свої 47 виявився на узбіччі історії. Він готовий на будь-який божевільний план. Наприклад, летіти з Швейцарії до Петрограду на повітряній кулі. Чи їхати по підробному паспорту, видаючи себе за глухонімого шведа, поки не вляглися революційні настрої. Йому щастить, і Німеччина, яка воює проти Росії у Першій світовій, пропонує більшовикам транспорт і гроші, лиш би ті підірвали фронт зсередини. Ленін, його дружина, коханка, з ними ще кількадесят революціонерів повертаються у Петроград в пломбованому потязі. Це змусить багатьох вважати Леніна німецьким шпигуном. На кожній станції він виходить агітувати людей у модному європейському капелюху-котелку. Тільки у Петрограді змінює його на пролетарську кепочку, аби бути більше схожим на робітників. Ця кепка потім стала його обов'язковим аксесуаром і на пам'ятниках, і у жартах. Однажды Крупская шила Ленину кепку с двойным дном, куда она тут же спрятала план вооруженного восстания. С тех пор навсегда держал ее в кулаке. Повернувшись додому, Ілліч оголошує курс на нову революцію. Колегам по партії здається, що Ленін збожеволів, адже революція щойно сталася. Насправді він усе чудово розуміє. Особливо те, що вибори до новоствореного парламенту, установчих зборів, більшовикам не виграти. Ленін намагається скористатися атмосферою смути і пробує захопити владу силою у липні 17-го. Тоді невдало. Типографії більшовиків розгромлені, загони роззброєння, сам Ленін і Зіновьєв тікають у Фінляндію, де живуть у шалаші під виглядом лісорубів. Шалаш Леніна в Розливі відмічає юбілей – музейному комплексу 90 лет. Здається, це кінець більшовиків. Аж ні. На Петроград йдуть війська Лавра Корнілова. І тимчасовий уряд милує усіх політичних опонентів. Ленін таємно повертається в столицю і продавлює на зборах ідею про повстання. Після легендарного залпу крейсера «Аврора» ленінці майже без опору захоплюють зимовий палац, пошту, телеграф та інші адмінбудівлі. Більшовики, не маючи майже жодної підтримки у державі, закріплюються у столиці. Після жовтневого перевороту Ленін з Крупською переселяється у московський Кремль. Він щасливий. Нарешті в його руках довгоочікувана влада у всій повноті. До речі, його спартанська скромність теж міф. Після революції він катається на дорогих авто колишнього імператора, а собі замовляє ексклюзивний Rolls-Royce Silver Ghost. Його зробили спеціально для Ілліча у єдиному екземплярі. Інеса Арман теж поруч. Її поселяють у будинку навпроти Кремля. Тепер вона очолює жіночий відділ ЦК партії і пише статті про традиційну родину як пережиток минулого. Крупська ж займає значно скромніший пост – голови одного з підкомітетів при Комітеті освіти. Часу на обох жінок у Леніна небагато. Потрібно багато вбивати. Колишнього імператора Микола ІІ разом з усією родиною та навіть прислугою розстрілюють у Єкатеринбурзі. Але це тільки початок великого терору. Не тільки проти колишніх ворогів, але й проти колег-революціонерів. В Україні терор з перших днів російського вторгнення на початку 1918-го. Лише у Києві за місяць окупації вбито 5 тисяч осіб. А коли по всій колишній імперії починаються повстання, ініційовані політичними опонентами, Ленін офіційно повертає смертну кару. Для тих, чия діяльність під сумнівом, Ленін вигадує концентраційні табори. Наприклад, туди відправляють членів родин військових спеціалістів з колишнього війська Російської імперії. Після замаху на Леніна терор проголошують державною політикою. Розстрілюють усіх колишніх поліцейських та офіцерів, священників, активістів усіх партій, крім більшовицької. Усіх, кого більшовики вважають приналежними до буржуазного класу.
За підрахунками істориків, у більшовицьких репресіях 1917-22 років загинули близько 2 мільйонів людей. За іронією долі, Ленін особисто підписує смертний вирок і своїй коханій Інесі Армант. Коли лікарі підозрюють у неї туберкульоз, він вмовляє її їхати лікуватися не в Європу, як вона хотіла, а на Кавказ. Звідти в Москву Інеса повертається у труні. Померла, підхопивши холеру по дорозі. Її поховали у стіні Кремля. Порой буває трудно рішити, чому віддати предпочтення. Лазурному берегу Криму, неброським просторам Центральної Росії, горам Кавказу, зеленим далям Карпат. Невдовзі у Леніна стається перший з 3 інсультів. Що за хвороба вбила Леніна? Минуло вже майже 100 років, а документи про це досі засекречені. За однією з версій, це був сифіліс. Принаймні, тими ліками, які давали йому, тоді лікували саме цю хворобу. За офіційною ж версією, це був атеросклероз. Хвороба прогресувала швидко. За 1.5 року вона перетворила червоного імператора на живого мерця, що не міг ані писати, ані говорити, і взагалі не розумів, що відбувається у його власній імперії. Останній рік життя його повністю усунули від партійних справ. Його навіть ніхто не навідував у горках. Поруч до кінця залишалася завжди вірна Надія Крупська. Єдине, про що вона просила після смерті вождя, не перетворювати його на ікону, а пам'ятати таким, яким він був. Але ані з нею, ані з покійником уже ніхто не рахувався. Пишіть, що ви думаєте про Леніна у коментарях, ставте лайк під відео. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ну і не забувайте про Patreon та донати. До зустрічі за тиждень!